Збір коштів на підготовчі роботи до зими оголосили для Судковецької церкви фортеці, в якій нещодавно відбулось перше богослужіння українською мовою. Про це Суспільному телефоном розповіла співорганізаторка збору Анастасія Донець. За її словами, зібрати хочуть 80 тисяч гривень. Роботи, які планують провести в церкві, не потребують офіційних дозволів. Нам потрібно закрити діри, залатати отвори, які просто з'яють в стелі. Треба спеціальну техніку для того, щоб це було безпечно робити ці роботи. Чекати проєктів просто немає можливості, тому що зима може зруйнувати цю церкву. Тому зараз терміново збираємо кошти для того, щоб полатати дах, для того, щоб закрити повністю всі отвори від голубів, для того, щоб замовити дерев'яні двері, щоб зняти залізні двері. Ми винесли весь той навоз, весь той перегній, все це виносили, але там все рівно дошки всі брудні, їх треба мити, чистити, шліфувати. Потрібно четверо чоловіків, які просто проведуть такі господарські роботи. На них не потрібно жодного проекту, але безкоштовно їх теж ніхто не зробить. Наразі церква-фортеця терміново потребує проєкту реставраційних робіт, розповіла Анастасія Донець. Вона вся перетягнута бетоном, бетон для неї смертельний. Потрібно знімати цемент зі стін. Ольга Помницька, коли проводила реставрацію в 2009 році, вона відкрила прекрасні фрески і законсервувала їх. Але громада взяла і ці фрески затерла бетоном. Тому треба знімати той бетон і сподіватися, що ті фрески там залишилися, що вони не збили їх молотками. Нагадаю, Судковецька релігійна громада була однією із перших в області, що здійснили перехід до Православної церкви України в 2019 році після отримання Україною Томосу про автокефалію, розповів Суспільному речник Хмельницької єпархії і віднедавна настоятель цього храму Захарій Залізний. Та доступ до неї громаді ПЦУ вдалося отримати після 5 років судових справ в травні цього року.